Виборча кампанія проходить доволі спокійно. В принципі, певно, це вперше за історію України ми маємо настільки чесні вибори. Є, звичайно, певні факти порушень виборчого законодавства, але міліція реагує на них, реагує доволі успішно. Єдине, про що викликає занепокоєння, це ситуація в Донецькій і Луганській області, тому що напередодні там відбулася досить таки дивна заміна членів ДВК, керівників ДВК, секретарів ДВК, і це не може не викликати занепокоєння. Зокрема, така ситуація досить таки під питанням відбувається на окрузі в Сєвєродонецьку, де, зокрема, балотується з самовисуванцем такий собі кандидат Сергій Шахов. І якраз там відбулося переформатування ДВК. І є підозри, що це робиться для того, щоб забезпечити цьому кандидату перемогу на виборах. Цей кандидат як самовисуванець, але скізліс на своїх бікбордах пише, що він від блоку Порошенка. І я вам скажу, що цей кандидат має досить сумнівний досвід ведення виборчої кампанії, тому що у 2012 році його і його команду, а тоді йшов Сергій Шахов з командою мажоритарників, їх було 9 штук в Донецькій і Луганській області, їх називали команда «Полтінники Шахова». Полтінники, тому що на зустрічах з виборцями вони роздавали 50 гривень публічно. Причому були зацікавлені, щоб ця інформація потрапила в ЗМІ, таким чином вони вважали, за них більше проголосують. Тобто, так, скажімо так, популізували підкуп виборців на окрузі. Вважали, що це приносить результат. І зараз Сергій Шахов, його команда, до речі, також балотується і знову балотується в тих регіонах східних, Луганська і Донецька область. І тому те, що вони зараз організовують зміну членів дільничних комісій, наштовхує на досить таки великі переживання. Так само ситуації по інших округах Донецької і Луганської області. І тут ми підозрюємо, що відбувається слив виборів від тих кандидатів, яких можна назвати гвардією Януковича. Зокрема, Горлівка під Шкірю. Ну, і знов-таки можете проаналізувати інші округи. Тим паче, що там ситуація надзвичайно залежить від членів ДВК, від тих, хто організовує ці вибори. Тому що, ви розумієте, що явка там буде доволі низька. В певних округах працює невелика кількість, насправді, дільничних комісій, тому що велика частина округів є окупована зараз сепаратистами і також російськими військами. І тому, розумієте, коли на окрузі, наприклад, діє 15 дільниць, тобто весь округ – це 15 дільниць, сфальсифікувати вибори там доволі просто. І тому це викликає в нас дуже велике занепокоєння. Що стосується іншої території України, то, можна так сказати, ситуація під контролем, міліція працює. Зокрема, нещодавно до мене доходила інформація, цікавий такий факт. В Черкаській області міліція затримала автобуси з людьми з відкритими талонами, які їхали голосувати в Одеську область. Зараз вони виясняють, куди вони їхали голосувати. Тобто так було організовано для фальсифікації в Одеській області. Людей збирали в Черкаській області. Також в Києві 217 округ було встановлено, міліція зайшла в актовий зал, де збиралися тітушки. Тітушки попросили роз'їхатися по хатах, а не фальсифікувати, так мовити, не намагатися впливати на результати виборів. Тітушки заявили, що в них немає коштів. Тобто така зараз ситуація, міліція намагається її вияснити, яким чином вивезти тітушок у місця їхньої постійної дислокації.